Субота, 27 серпня. Вечірній блок телевізійних новин Миколаївщини в ефірі телеканалу «Миколаїв». Судді працює Володимир Лисюк. Доброго здоров'я сьогодні в нашому випуску ви побачите. Меморіальний комплекс на честь загиблих воїнів і десантників сьогодні урочисто відкрили у Миколаєві. Звели його на території 79-ї окремої десантно-штурмової бригади коштом волонтерів, військовослужбовців та небайдужих містян. В Очаківському районі на базі відпочинку в селі Чорноморка відбувся фінал міжнародної програми «Студентська республіка 2016». Тема «Студреспубліки» цього року – позитивні сценарії модернізації України, роль місцевих громад і молоді. Вперше в Україні триває всеукраїнський фестиваль «Ромського мистецтва». В Каштановому сквері понад 60 ромів з усіх куточків нашої держави показали свою творчість миколаївцям. Президент Петро Порошенко зустрівся з міністром закордонних справ Республіки Білорусь Володимиром Маккеєм. Співрозмовники обговорили актуальні питання порядку денного двосторонніх відносин між Україною і Білоруссю. Білоруський міністр подякував президентові України за сприяння у відновленні конструктивного діалогу Білорусі з Європейським Союзом. Окрему увагу було приділено економічній співпраці між двома країнами. Сторони відзначили доцільність активізації торговельно-економічних відносин за рахунок розширення співпраці в машинобудуванні, енергетиці, агропромисловому комплексі та транспортній сфері. Було наголошено на важливості проведення чергового засідання між урядовою українсько-білоруською змішаною комісії у вересні цього року в Мінську. Співрозмовники також наголосили на важливості завершення облаштування українсько-білоруського кордону відповідно до кращих світових стандартів. Президент висловив зацікавленість України в розвитку мережі навчальних закладів з метою створення сприятливих можливостей для вивчення української мови в районах компактного проживання етнічних українців в Білорусі. Під час зустрічі обговорювалися також питання організації спільних культурних заходів з нагоди 345-річчя автора першої Конституції України гетьмана Пилипа Орлика, який народився на території сучасної Мінської області. Володимир Маккей також передав щирі вітання від імені президента Білорусі з нагоди 25-ї річниці незалежності України. Наталія Якубсон, телевізійні новини Миколаївщини. І до місцевих подій. Меморіальний комплекс на честь загиблих воїнів-десантників сьогодні урочисто відкрили у Миколаєві. Звели його на території 79-ї окремої десантно-штурмової бригади коштом волонтерів, військовослужбовців та небайдужих містян. Сьогодні державний прапор та прапор 79-ї бригади приспущено на плацу військової частини Велелюдно. Близько тисячі миколаївців прийшли висловити подяку захисникам та згадати тих, хто загинув на сході. Ми не маємо права забути своїх бойових побратимів, і це не має права робити кожен справжній громадянин і патріот нашої України. Будівельні роботи тривали 2 місяці. Меморіальний комплекс являє собою стелу з граніту та мармуру з заввишки 3 метри. На ній змальований герой-десантник та викарбований девіз бригади. Потрібно поіменно писати, не просто там «погибли лучше», а писати поіменно. І пам'ятати о кожному з них, вспоминати, кожен рік потім вспоминати. Біля підніжжя – 57 табличок з іменами полеглих вояків. Саме стільки втратила бригада за 2,5 роки ведення бойових дій на сході країни. Біль в наших серцях залишається завжди. Поки ми будемо жити, поки будемо пам'ятати наших героїв. Герої, які захищали нашу вільну, мирну Україну. Наталя Приходько, Богдан Іванов. Телевізійні новини Миколаївщини. І до інших тем. Актуальні питання розвитку плодового овочівництва розглядали представники малого та середнього аграрного бізнесу під час науково-практичної конференції, що відбулась у сусідньому Херсоні. Захід проведено в рамках реалізації українського проєкту «Бізнес розвитку плодоовочівництва». Проєкт, нагадаємо, фінансується урядом Канади і вітчизняними партнерами та спрямований на підтримку фермерів південних областей у справі вирощування фруктів, ягід, овочів та іншої городини. На даному етапі ми питаємося ДНСІ, що потрібно мислити глобально. Тобто, якщо у вас є ціль, стратегія розвитку на 3 роки, і у вас є задача, там, наприклад, виробити 100 тонн будь-якого продукту, ви повинні розуміти, що для того, щоб виробити 100 тонн, вам потрібно потратити определену суму грошей, і, ісходя з цієї суми грошей, ви повинні чітко розписати шаги, які вам потрібно зробити для того, щоб збільшити ваші площі і вийти на нові ринки. Тобто, ми стараємося, скажімо так, акцентувати їх внимание на бизнесе.
Враховуючи те, що за приблизно європейського рівня собівартості сільгоспродукції наші аграрії і близько не мають таких можливостей, як у колег в країнах ЄС, цей проєкт, власне, і покликаний допомогти, наскільки це можливо, у питаннях виробництва та реалізації. Інвестиції, фінанси – це гальмують, тому що виробництво у нас як добрив, так і захисту рослин тільки налагоджується. Якщо це в Європі, воно коштує копійки, це для європейця, і кілограм той же суниці коштує 4 євро, то у нас кілограм суниці вона не відповідає тим витратам, які ми вкладаємо, коли вирощуємо ягідні культури або спаржу. У нас є велика проблема в Україні, і вона зараз назріває. Ми поки цього всього не помічаємо. В Україні зараз більшість фермерів, несмотря на те, що урожаї улучшились, вони не чувствують той матеріальної віддачі від свого труда, які повинні були почувствувати. Серед спікерів цієї конференції було чимало фахівців у сфері вирощування так званих нішевих культур, тобто таких, що не мають широкого вжитку та цікавлять принаймні поки що невелику частину споживачів. Вибір нішевої культури – це определенне розміщення відповідальності. Це як красивий, але достатньо своєобразний або складний костюм. Імея його, в этой однородной толпе всех одетых в форме можно выделить себя, можно получить больший доход, но важно понимать, для кого этот продукт ориентирован. Нишевая культура – это процесс, заставляющий не просто работать руками, но и думать. И перемещаться из плоскости хобби в плоскость бизнеса. То есть сейчас самый больной процесс, самая сложная битва, она в голове. Можливо, вже вийшло з категорії нішевою, але все ще недостатньо розвинене в Україні виробництво горіхів. При тому, що науково обґрунтована норма споживання горіхів для наших співвітчизників – 3 кілограми 600 грамів на рік. Сьогодні маємо показник майже вдвічі менший. Горіхівництво зараз дуже потужно розвивається, інтенсивно розвивається. Чому? Тому що економічна ефективність його достатньо для того, щоб забезпечити стимул для фермера. Загальна ситуація в галузі, можна сказати, що складна. Чому? Починаючи від саджанців, доступності їх, їхньої якості і закінчуючи нормативно-правовою базою. Тут дуже багато нюансів є, і дуже багато питань з приводу наукового забезпечення, багато питань з приводу ресурсного забезпечення. Цього року відбудеться ще чимало заходів в рамках українського проєкту «Бізнес розвитку плодоовощівництва». Організатори планують в подальшому зробити графік конференції більш зручним для аграріїв та ще більш інформативним. А триватиме реалізація проєкту до 2021 року. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. В Очаківському районі на базі відпочинку в селі Чорноморка відбувся фінал міжнародної програми «Студентська республіка-2016». Тема «Студреспубліки» цього року – позитивні сценарії модернізації України, роль місцевих громад і молоді. Фінал 18-ї студреспубліки зібрав найкращу молодь і інтелектуалів, які під гаслом «Досить теревенити» зібралися для того, аби розробити план покращення економічного і політичного життя в Україні. У нас фактично є модерування багатьох державних інститутів, тобто ребята створюють свої партії, реєструються кандидатами, проводять настоящі вибори. Тобто ми маємо таку маленьке государство, студреспубліку, у нас навіть є свої гроші, НДЛМщики, за них можна навіть піти мороженое купить свободно. Фінал міжнародної програми «Студентська республіка» – це найбільш масштабна щорічна молодіжна подія в Україні і одночасно найінтелектуальніша. До Чорноморки цього року приїхало понад 700 учасників молодь з усіх регіонів України, а також іноземні гості. Наверно, найцінніше, що ми могли винести в республіку, це, можливо, така от іскра, або ідея, яка все-таки нас би вдохновила не тільки учасників, але, можливо, і всю нашу країну, і десь, може бути, приблизила к пониманию, все-таки, куди нам далі двигатися. Вікторія Павілоніс до нашої області на студреспубліку завітала з Донеччини. Дівчина не перший рік бере участь у грі і в попередні рази навіть прийшла до магістрату. Каже, що це чудова нагода дізнатися багато нового. Узнали много нового, чего нам сейчас, к сожалению, не могут дать в университетах, потому что как бы не хотят тренера ездить в города, которые приближенные к военным действиям. Три дні студентам запропонували пожити в імпровізованій державі, яка діє за власними правилами, де субфестивалі тривають нон-стоп, а її громадяни завзято, без імітації, шукають позитивні сценарії розвитку України. Її ціль – навчити молодь основним інститутом спільноти.
объяснить преимущество пассивного и активного избирательного права. То есть, чтобы изменить общество, нужно не просто голосовать, но и пропагандировать свои собственные идеи, научиться их выдвигать. Республіканці щороку збираються, аби проробляти сценарії модернізації нашої держави. Досвід помилок останніх років чітко показав – виключено форсована модернізація може надати шанс нашій країні жити нормальним життям. При цьому на аркуш модернізаційних змін треба наносити лише позитивні фарби, малювати спільну позитивну перспективу для громадян України, всіх національностей, мов, конфесій, будь-якої статі, орієнтації, політичних поглядів. Не слишком сильне гуманітарне подготовка в области истории, политологии, социологии и тому подобных дисциплин мешает осознанию того, что многое на самом деле было уже сказано, и то, что кажется супер открытием, на самом деле уже открыто до них. Поэтому результат всегда непредсказуем. Протягом 3 днів студенти мали змогу позмагатися в студентській мафії, фестивалі аматорського відео, фотоконкурсі, нічній та денній тусі тощо. Під час Студреспубліки визначили першу леді, кращого соціального музиканта в Music Live Awards та багатьох інших переможців у різних субфестах. Наталія Якобсон, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Громадська та політично активна молодь. Саме її потрібно підтримувати і допомагати у всіх починаннях. Народний депутат Віктор Кривенко, беручи участь у студентській республіці 2016, відзначив деяку інертність молодого покоління. Хотілося б, щоб була більш активною, і для цього такі заходи і відбуваються. І я, як заступник голови бюджетного комітету, в тому році вдалося передбачити кошти на військово-патріотичне виховання. Ми підтримуємо заходи по студентському самоврядуванню, по виділенню коштів на це з наших різних міністерств. Це і Міністерство оборони, Міністерство освіти і науки, Міністерство молоді та спорту. Тому вкрай важливо, щоб молодь була більш активною, щоб ходила на голосування, щоб не бабусі, дідусі, 90% з яких є або зманіпульованими, або придбаними за гречку, вирішували майбутнє молоді, а щоб молодь сама нікому його не віддавала. Для цього влада повинна шукати стимули, а головне – підтримувати починання молодіжних рухів та організацій. Головне, щоб вони повірили, що в їхньому житті все залежить від них, що вони суб'єктні, що вони не повинні бути патерналістсько налаштованими, що за них хтось щось вирішить. Що от цю модель вкрай важливо зберегти в людях, щоб вони вірили в себе, щоб вони ставали підприємцями, щоб вони знали, що їхня доля залежить від них, щоб вони самі боролися за своє майбутнє і витягували себе як барон Мюнхгаузен. Постійно знаходили в собі ті недоліки, які треба усунути, вчилися і ставали найкращими в своїй професії. Нардеп порадив і сільській молоді не відсиджуватись, навчатись, мати активну громадську позицію. Олена Міщенко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Незабаром не тільки у школах, а й у вищих навчальних закладах пролунають перші дзвоники. За парти сядуть і учні профтехучилищ. Минулий навчальний рік приніс їм чимало неприємних сюрпризів. Що очікувати у новому? Як нас запевнили в обласному департаменті освіти і науки, ситуація з фінансуванням профтехучилищ має покращитись. Знайдені шляхи вирішення цієї проблеми. На сьогодні фінансування на всі професійно-технічні навчальні заклади до нового року закладено, і тому, поки не буде прийнятий новий бюджетний рік, всі будуть працювати в штатному режимі. Сьогодні проводиться регіональний набір. Сьогодні ми працюємо над оптимізацією професійно-технічних навчальних закладів. У нас проходить ряд конкурсів між директорами. Зміни в бюджетному законодавстві дозволили окреслити кілька шляхів фінансування профтехучилищ. 3 на сьогодні спеціальності визнані і будуть фінансуватися з державного рівня. І для нас дуже близькі 2 з них – це тракторист-механізатор і швачка. Так само заплановано, що з наступного року буде фінансуватися всі навчальні заклади з різних джерел фінансування, саме за рахунок роботодавців, за рахунок обласного бюджету і державної субвенції, яка буде йти на кожного учня на здобуття загальної середньої освіти в цих закладах. Олена Міщенко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І далі про ситуацію на автошляхах міста. На проспекті Богоявленському «Хонда» протаранила мікроавтобус. Є постраждалі. ДТП передував п'яний дебош у барі.
Близько 8 години ранку в суботу, 27 серпня, на проспекті Богоявленському в Корабельному районі Миколаєва, неподалік від спорткомплексу «Водолій», автомобіль «Хонда Акорд», виїхавши на великій швидкості на зустрічну смугу дорожнього руху, зіткнувся з мікроавтобусом «Опель Вівара». Є постраждалі. Як пояснюють водителі «Опеля», в «Хонді» було троє чоловік, зараз вони всі госпіталізовані. Сразу приехала скорая, ну, мы пока не подъехали, скорая уже их всех забрала. Известно, что водитель или пассажир, который сидел на переднем сиденье, у них сотрясение головного мозга, рана в височной области, ушибы мягких тканей и у пассажира перелом верхней челюсти. Як повідомляють свідки, компанія, що їхала на «Хонді», влаштувала сварку в барі і після загроз викликати поліцію намагалась тікти на великій швидкості. Олена Міщенко, телевізійні новини, Миколаївщина. Суботній ранок видався невдалим і для водіїв ще двох автівок. Місцем ДТП стало перехрестя вулиць Першої Слобідської та Пограничної, колишня Чигирина. Volkswagen рухався вулицею Перша Слобідська з боку Кузнецької. Мікроавтобус їхав від міжміського автовокзалу по Пограничній. На перехресті цієї вулиці та Першої Слобідської автомобілі і зіткнулись. На щастя, ніхто не постраждав. Автомобілі отримали механічні пошкодження. Вперше в Україні триває всеукраїнський фестиваль ромського мистецтва. На відкритті були і наші журналісти. Відкриття фестивалю почалося з урочистого покладання квітів біля пам'ятника героям-ольшанцям. Саме у десанті, який очолював Костянтин Ольшанський, був єдиний ром. На цей захід приїхали представники ромської громади з міста Харкова. Я багато років, 48 років, збираю матеріал у Миколаївському десанті, который возглавлял Ольшанский. И в этом десанте был ром, цыган Прокофьев Тимофей Ильич. И у нас на фронте из 29 миллионов, которые были призваны во Вторую мировую вот эту войну, сотня тысяч была где-то, и цыган служила. Десятки тысяч цыган было награждены орденами и медалями. Но единственный ром, который был удостоен звания Героя Советского Союза, к сожалению, посмертно получил Прокофьев Тимофей Ильич, который участвовал в Миколаївському десанті. Фестиваль організували за підтримки Управління культури, національностей та релігій облдержадміністрації, Міжнародного фонду відродження та Миколаївського обласного товариства ромів «Романі Бахт». Організатором проєкту виступив заслужений працівник культури України Володимир Юрковський, який вже 40 років керує ансамблем циганської пісні. Є у нас програма і в області, де розвиток національних культур і збереження національних культур постає зараз дуже гостро, бо мова кожного народу має зберігатися, як і її культура. За круглим столом зібралися представники різних національностей, згадували історію, підводили підсумки, наводили статистичні дані стосовно життя ромів в Україні. Після офіційної частини урочисто фестиваль розпочали на вулиці Соборній. Віолетта Ротюнян, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І в продовження теми. Перший фестиваль ромської творчості розпочався у Каштановому сквері. Понад 60 ромів з усіх куточків України показали свою творчість миколаївцям. На фестиваль до Миколаєва завітали ромські колективи і сольні виконавці з Херсону, Одеси, Дніпра, Житомиру, Харкова і Києва. Ініціатором заходу виступив художній керівник миколаївського ансамблю «Бахтале» Володимир Юрковський. Все время он куда-то нас тащит, все время куда-то он нас спонукает. И вот сегодня, благодаря его стараниям и нашему прилежанию и послушанию, у нас открывается первый украинский фестиваль в Миколаєві у нас. Серед учасників фестивалю є заслужені артисти, діячі культури та мистецтв України. Серед виступаючих є дорослі, дитячі колективи, не новачки. На сцені – учасники ансамблю «Терні Рома». 7 років колектив підкорює своїми виступами глядачів. Детки занимаются разные. Детки не только цыганские, все детки, которые хотят научиться мастерству цыганского танца, мы всех берем, всех учим, всех ждем в нашем коллективе. Ну, конечно, хотим побольше цыганских деток, но берем всех. В программе, получается, у нас сейчас пошли фестивальные выступления, мы ездим, соревнуемся.
тоже на фестивале, где проходят цыганские танцы, индийские танцы, а также это концертные программы. То есть, ну, довольно-таки за год большая программа. В программе фестивалю будуть представлені старовинні табірні циганські пісні, пісні міських ромів та циган світу. Нам бы очень хотелось изменить стереотип ромского народа, украинского народа к ромам. И чтобы люди увидели широкий спектр цыганского искусства. Перший всеукраїнський фестиваль ромської творчості присвятили 25-й річниці незалежності України. Ведь цыганский народ не имеет своей страны, поэтому мы живем здесь, на Украине, это наша страна и наша победа. Фестиваль триватиме 2 дні, завершиться він сьогодні великим концертом в обласному палаці культури. Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. І на завершення випуску трішечки гумору. Винуватий підбуль. Потішного підбуля замучило сумління. Господар з'ясовував у своїх 4 лапах улюбленців, хто з них нашкодив. Цей підбуль довів, що милими бувають не тільки цусики. Усе почалось з того, що господар собаки знайшов жовану стілку взуття. 2 собаки на відео сидять перед Даніелом Мартіно з Аргентини, коли він намагається знайти винного. Довгошерстна такса незворушно дивиться в очі Мартіно, і неможливо сумніватися в її невинності. А ось підбуль, мабуть, не вміє боротися з почуттям провини. Собака винувато пускає очі та відвертається, не в силах витримати погляд господаря. І наразі це все. Інформаційний підсумок тижня завтра о 19:00 на телеканалі Миколаїв у тижневику .2. А я бажаю вам гарного суботнього вечора та недільного відпочинку. Зустрінемось!